зараз, от я можу сказати, 11.42 законодавчих ініціатив, анонсованих Володимиром Зеленським, в парламенті немає. Крапка. Оце треба обговорити, що цих ініціатив станом на сьогодні немає. Немає про що говорити. Ми зібрались. Послухайте. Богдан не є президентом України. Я прошу припинити будь-які маніпуляції. Коли людина, яка не має права заявляти від імені президента, є президент України, він дав присягу, ми його привели до присяги, він має виконувати свої обов'язки. Він є реалізатором і єдино одноосібним підписантом всіх указів, всіх законопроєктів, всіх ініціатив. Президент України, ніхто інший. Я хочу звернути увагу на те, що Володимир Зеленський акцентував на нову якість політики. Про те, що він буде дотримуватись закону, бути гарантом Конституції. Він починає свою роботу з прямого і явного порушення законодавства, з прямого і явного порушення Конституції, оголошуючи дострокові вибори, що прямо протирічить Конституції України. Все це має бути проаналізовано українським народом. Ми не можемо дозволити емоціям брати верх в ситуації, в якій знаходиться наша країна. Ми маємо побачити ініціативу, викладено по пунктам, бачення Зеленського щодо виборів і будемо визначатись.